В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день. Вчора на засіданні Верховної Ради відбулося голосування про проект закону про затвердження указу президента України про введення воєнного стану в Україні, зокрема і на території Миколаївської області. Перша позиція. Я вніс новий проект указу, в якому термін дії воєнного стану буде скорочений до 30 діб. Ми на сьогоднішній день зробили цей указ, зареєстрований в Верховній Раді, офіційно внесений на заміну, і зараз при оголошенні постановки на голосування головою Верховної Ради ви будете голосувати саме за нього. Друга позиція. Я прошу слухати дуже уважно. Друга позиція. Проєкт закону, який затверджується указ, передбачається за підсумками обговорення запровадження воєнного стану виключно в областях, які розташовані вздовж російського кордону, вздовж придністровської ділянки україно-молдовського кордону і вздовж узбережжя Чорного і Азовського морів. Саме там, де може бути нанесений удар. Для стенограми я хочу зачитати перелік цих областей, кваліфікаційні вимоги до яких чітко наголошені. Це є Вінницька, Луганська, Миколаївська, Одеська, Сумська, Харківська, а також Чернігівська, Херсонська і внутрішні води Азово-Керченської акваторії. Наголошую, що особий стан буде введений лише у випадку наземної операції регулярних військ Російської Федерації за межами операції Об'єднаних сил і за межами незаконно анексованого Криму. Відповідно до указу президента, воєнний стан вводиться з 9 години ранку 28 листопада. Він триватиме 30 днів, тобто до 27 грудня. Відповідне рішення було прийнято під час засідання 26 листопада. За введення воєнного стану в окремих областях України проголосували 276 депутатів, проти – 30, утрималися – 1, не голосували – 23, всього 330 депутатів. Депутати Миколаївської області проголосували наступним чином. Андрій Вадатурський – не голосував, Олександр Жолобецький – відсутній, Аркадій Корнацький – за, Тарас Кремінь – за, Артем Ілюк – не голосував, Олександр Лівік – за, Ігор Бриченко – за, Борис Козир – за, Давид Макарян – за, Давид Підберезняк – відсутній. Стан готовності обласного військового комісаріату до введення воєнного стану на території Миколаївської області прокоментував заступник військового комісара з морально-психологічного забезпечення та зв'язків з громадськістю Володимир Мельников. На даний час, тобто сьогодні, 27 листопада 2017 року, військовий комісаріат знаходиться в постійній дислокації, тобто в повному бойовому підсиленні. Працює в плановому режимі, в ожиданні, тобто з вищестоящого командування директив щодо рішення президента України статусу воєнного положення в Миколаївській області та в дальнейшому щодо рішення цього указу роботи в плановому режимі військового комісаріату.
Тобто на даний час військовий комісаріат працює в плановому режимі. На даний час розпорядження слідчих штабів щодо повної мобілізації, часткової мобілізації немає. Як розпорядження буде прийнято, коли військовим комісаром Миколаївського обласного військового комісаріату рішення. Затриманим російськими силовиками в Азовському морі українським морякам в анексованому Криму мали обрати запобіжний захід. Усіх, а їх 23, звинувачують у незаконному перетині морських кордонів Російської Федерації. Наразі моряків ще не привезли до суду. Про їхній стан жодної інформації немає. Про це повідомив адвокат Едем Семедляєв. Також він пояснив, чому затримується початок засідання. Я только что был в Киевском районном суде. Материалы дела еще не поступили, поэтому когда будет рассматриваться, еще неизвестно. Также я щойно був у Київському районному суді. Матеріали справи ще не надійшли, тому коли буду розглядатися, ще невідомо. Також їх ще до суду не доставили, тому їхній стан нам невідомий. Робота з пошуків адвоката триває. Зараз підписують угоди з рідними багато адвокатів. Я думаю, нам вдасться забезпечити всіх захисниками. Судовий розгляд буде лише після того, як слідчий прикордонної служби принесе матеріали справи. І після цього їх уже розподілять суддями, будуть розглядати. Сьогодні черговий суддя, голова Київського районного суду, суддя Долгополов. Буде він одноосібно розглядати справу чи підключить когось зі своїх колег, поки що невідомо. Будет ли он единолично рассматривать, либо подключит еще своих коллег, пока что неизвестно. Як може вплинути правовий режим про введення воєнного стану на території України на життя містян, ми запитали у політолога Наталі Ніколаєнко. Саме та частина закону про воєнний стан, там, де є обмеження конституційних прав, де є обмеження майнових прав, де йдуть великі заходи мобілізаційного характеру, вони дуже лякають і громадян України, і миколаївців. Справа в тому, що, по-перше, це всього-навсього 30 днів, а не 60. Україна має на сьогодні показати мобілізаційні заходи. На сьогодні мають всі підприємства оборонпрому перейти в режим надзвичайний. Стосовно пересічних громадян, я сподіваюся, що на них абсолютно жодним чином цей указ не буде розповсюджений, тобто ніхто ні в кого не буде насильно відчужувати майно, ніхто не буде підселяти в домівки військових, але в той же час потрібно бути готовим нашим чоловікам, бути готовим всім тим, хто на сьогодні вже прийшов в зону АТО, тому що будуть певні заходи для резервістів, і в принципі це потрібно було робити і без військового стану, тому ще раз Збройні Сили, я сподіваюся, докажуть свою боєздатність, покажуть на місцях військові комісари, як працювати саме із такою категорією населення. Для пересічного громадянина, для пенсіонера нічого не зміниться, тому не потрібно бігти в обмінники, не потрібно щось продавати, купувати. Я не думаю, що буде обмеження в пересуванні і по території України, і за межі. Наталя Ніколаєнко пояснила, чому Миколаївська область у списку областей, де введуть воєнний режим. Ми прифронтова область, це обумовлено тим, що південь-схід, північ – це близькі кордони із Росією, у нас тут ось Крим поруч, у нас поруч Херсонська область, тому водні ці всі акваторії, які можуть бути об'єктом нападу із сторони агресора. Тому в цьому нічого немає дивного, що саме наша область була обрана, адже наша область була і в 2014-2015 році об'єктом агресії. Ми всі хвилювалися за це. Тому я вважаю, що це доцільно, чому саме Миколаївська область. Своє звернення до миколаївців-резервистів ухвалила на зборах громадська організація «Асоціація учасників та інвалідів АТО». Закликали зберігати спокій та надати волонтерську допомогу Збройним силам України, налагоджувати співпрацю з органами влади. Керівництво громадської організації зараз у відрядженні у Києві. Ми отримали коментар телефоном. Ми вважаємо, що кожен громадянин України, особливо мешканці тих областей, в яких зараз оголошений надзвичайний стан, до яких оголошено військове положення, повинні з одного боку уважно дослуховуватись до розпоряджень
військового та політичного керівництва України виконувати свої обов'язки, а з іншого боку, по можливості підтримувати діючу армію і надавати волонтерську допомогу, приймати участь у заходах громадського правопорядку. Дуже важливим зараз є ті ініціативи по перевірці реального стану громадської безпеки. На цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин. Новин чекайте о 17:00. Ведуча випуску Євгенія Голубова. Прощаюся з вами та бажаю вам мирного дня.